Всім привіт! Епізод номер 6 Де познайомитися з нормальним хлопцем? Таке питання мені задають. Перше, що для вас нормальний хлопець? Друге, де з ним познайомитися? Ну, точно, не на різних сайтах знайомств, типу Тіндера, Мамби, Баду, Лавпланет і тому подібного. Не в Фейсбуці і не в Контакті. Ходіть на тренінги. Форуми, семінари, різні курси. Там ви знайдете своїх однодумців і тих тих людей, яким, в яких з вами буде спільна думка. Ви принаймні будете розуміти один одного, і вам так буде легше спілкуватися. Ось, або просто ходіть на вулицях, підходьте, знайомтеся, я не знаю. Але ну притримуйся тої думки, що завжди виграє живе спілкування, а не через різні соціальні мережі або віртуальні всякі штуки. Тому всім бажаю успіху.